За рішенням уряду України від 21 лютого 2018 року про перерахунок пенсій особам, звільненим з військової служби та деяким іншим категоріям осіб, було визначено провести перерахунок так званим заднім числом. Станом на вчора на Полтавщині завершили цей процес першими в Україні. У результаті пенсійні виплати полтавських військовослужбовців зросли в середньому на 1460 гривень. Втім, сума, на яку зросла пенсія, індивідуальна, як і механізм перерахунку та нарахування пенсій. Якщо це відомства, які належать до таких структур, як Міноборони, СБУ, Прикордонна служба, Національна гвардія, МінЧС, то, як я вже сказав, перерахунок проводиться з 1 січня 2018 року. Розмір же надбавки вираховують, зважаючи на ряд факторів. Структура грошового забезпечення складається з трьох складових. Це оклад за посадою, оклад за спеціальним званням і процентна надбавка за вислугу років. Якщо це представники МВС, то в них структура набагато більше. На розмір пенсії представників МВС, окрім відсоткової надбавки за вислугу років, окладу за звання та посаду, впливають щомісячні інші види грошового забезпечення та премія за січень 2016 року. Також експерти додають, збільшення пенсій відбуватиметься поступово. І от в цьому році саме цього розміру підвищення, який становить 3 тисячі, буде виплачуватися 50%. В подальшому, в наступному році, це буде 75%, але від оцих 3 тисяч. Таким чином, за 2 роки військові пенсії стануть більшими майже удвічі. Про точний розмір пенсії після перерахунку громадяни можуть дізнатися за телефоном гарячої лінії Пенсійного фонду, в установах Пенсійного фонду чи за допомогою інтернет-ресурсів.